використовуємо птаху під назвою DJI Матрас 300. Він себе дуже гарно зарекомендував на завдання. І орки його дуже не полюбляють. Вона має дуже гарну камеру, яка може нам допомагати. Не може, а взагалі допомагає знаходити орків та добре їх знищувати. Виявили трохи орків, трохи їх знищили, виявили також техніку, нанесли їх на мапу і будемо завтра їх знищувати. Ми співпрацюємо з усіма, тому що ми всі побратими. Взагалі працюємо з нашою дуже гарною артилерією, яка працює на 2С1. І вона дуже гарно веде кабанчики, які їх орків рве на шматки. Також ми працюємо ще з Турою 38. Він взагалі ювелір. Також працюємо з трьома топорами. Це снайпери наші. І все відбувається дуже-дуже досить гарно. Тому що оркам це не подобається. Безпосередньо так. Чи я коригую, або ми побратими коригують. Ми працюємо в одній, як це, сланці, мабуть, так? Це буде так звучати. Ми одне ціле, тому працюємо разом. Артилерія і ми. І він наносить відразу на після виявлення орків, місце знаходження їх, таку відразу наносить координати їх, місце знаходження для наших побратимів, які працюють в артилерії. Это у нас закуплено, по вашему мнению, что? Я просто не разбираюсь. Ну, Фентелеба, может быть, может, из Беха. Соответственно, вот. Мини-городок. Тут, скорее всего, здесь есть разъезды. Здесь вы отсюда же выезжает танк, выезжает на почту. Вот эти две цели. Вот эта цель, именно вот эта, находится вот здесь. Вот это вот оно. Вот закупленная техника. Это второй компонент. Вот БТР здесь этот Миша. Вот это здесь ступеньки, вот это блиндаж. Потому что там еще будут с другой стороны ступеньки. А вот смотрите, сейчас я вам покажу. Опа! Насыпай! 6! Это второй пошел. Перелет, видишь? Хорош, сука. 100 минус стоп, видел? Меняй аккумулятор срочно на взлет, потому что надо поменять матрас. Позже на счете. Вон выход сверху был. Плюс. 20 снято, все в плюс. Плюс, 20 снято, добрый. Что, машина гражданская, блядь, стоит в кустах? На дорогу! Тёма!
просвети возле Капонира второго, короче, дорогу. И просмотри, бензовоз подъезжает или нет. Ой-ой-ой, хорош. На пятирочку. На пятирочку.